Сьогодні у випуску. Жителі Ананівського району вшанували пам'ять розстріляних у роки німецько-румунської окупації євреїв. Виставка документів та круглий стіл пройшли в міському музеї. Ще один пам'ятний знак встановлено на місці масових розстрілів. Перша за 75 років молитва прочитана за душі невинно вбитих. В Ананівському районі існує проблема з введенням в штати дошкільних навчальних закладів посад соціального педагога. Вирішити її можуть депутати місцевих рад. Жителі Ананівського району вшанували пам'ять розстріляних у роки німецько-румунської окупації євреїв. 75-й річниці тих трагічних подій в Ананівському історико-художньому музеї була відкрита виставка документів про події перших місяців Другої світової війни та проведено круглий стіл, участь у якому взяли керівники міста та району, інтелігенція, гості. Відкриваючи захід, директор музею Олександр Шхалахов зазначив, що 6-9 серпня 41-го року стали для Ананівщини самими трагічними в історії. Саме тоді почалися масові розстріли осіб неарійських національності. На стендах музею можна було побачити копії документів з німецьких архівів, які засвідчували страшні факти тих подій. Як наголосив Олександр Шхалахов, за офіційними даними жертвами стали близько 2000, а за неофіційними – понад 3000 людей. Список осіб, що підлягали знищенню, включав євреїв, циган, а також радянських, державних і партійних працівників. У той час в Ананіві проживали близько 8000 представників єврейської національності. Вже 28 серпня 41-го року зондеркоманда 10Б, яка входила в спеціальну групу де розстріляли 300 жителів Ананіва єврейської національності. Свідками тих подій випадково стали Ніна Оцел та Андрій Берновега, яким на той час було по 8-9 років. З великим хвилюванням поділилася своїми страшними дитячими спогадами Ніна Марківна. Незважаючи на дитячий вік, ті події назавжди закарбувалися у свідомості. Став свідком масового розстрілу євреїв і малий тоді пастушок Андрій. Дотепер пам'ятає страшні відчуття безпорадності та відчаю, які полонили дитячу душу після побаченого. Привезли евреев сюда, к этому месту, расстановили их именно спиной к траншею и ждали, значит, сигнал. Значит, где-то в 10 часов, так уже потом говорили, что приехала МГ черная, значит, открыли дверь, вышел офицер немецкий. Ну, поднял руку в Хайгиле и дал ракету. По этой ракете они начали стрелять. Ну, там были автоматы, пулеметы были. Поднялся такой шум, крик, какой-то ветер, пыль. Значит, и все падали, значит, туда. Ну, не все были, может быть, и убиты сразу. Они подходили там и прикладами. Были, как попало вот это все. И это длилось где-то примерно с полчаса. Продовженням Дня пам'яті стало покладання квітів до пам'ятного знаку на місці масового розстрілу жінок, стариків та дітей, євреїв, циган, українців, росіян, усіх, хто потрапив до страшного списку на знищення. В Ананівське гетто, яке було облаштоване фашистами з перших днів окупації міста, звозили євреїв з усієї прилеглої окупованої території Півдня і навіть з Молдови. В районі відомі принаймні 5 місць таких великих захоронень. А це саме чорне. Страница в жизни нашего города. Действительно, больше 300 человек только здесь, в этом яру, погибло. 80, около 90 погибло в Новогеорике, больше 100 в Долинске. Это в нашем районе почти что 500 человек. Что такое 500 человек? Это такое село, как Майново уничтожено. В даний час євреїв в Ананіві практично не залишилося. Яскравим представником цієї національності є підприємець і депутат районної ради багатьох скликань Давид Найфлеш, який і опікується поновленням пам'яті про долі своїх предків. Адже в часи його дитинства та молоді роки євреї переживали не кращі часи. Євреям було все запрещено. Були переслідування. Нам запрещали молитися, нам запрещали свою веру, вероисповедание, показывает свое вероисповедание. Мы ходили в Ананиве в синагогу и прятались. И после молитвы мы тоже прятались в домах, закрывали ставни, окна и двери, чтобы нас никто не увидел.
Ну, к сожалению, такие были времена. Глибокі скорботі схилили голови в пам'ять про знищені життя керівники району, представники громадськості, гості та родичі загиблих. Хвилиною мовчання та квітами пом'янули усіх, кого спіткала лиха доля. Відчуття великої несправедливості по відношенню людей однієї раси до інших і сьогодні не залишає представників народу, проти якого був організований геноцид. Только за то, что ты еврей, только за то, что ты цыган, только за то, что ты негр. Независимо от того, даже между нами, если тебе нравится Гитлер, спрашивать не буду. Ты только за это будешь уничтожен. Более того, даже если у тебя есть четвертинка еврейской крови. И в этом страх. То есть человек мудрец, он Эйнштейн, все равно уничтожен, поэтому Эйнштейн уехал. Он там хороший краснодеревец. Нас это не волнует. Только за то, что ты еврей, в этом суть геноцида. Не за то, что ты нарушил наш закон. Ты вот жил себе хорошо, но взорвал поезд, мы тебя убиваем. Это еще можно понять. А просто ты жил и не взорвал поезд. Тебя за это, только то, что ты еврей, убивает. Вот страшно в частности, Холокосте и любом геноциде, будь то армян, будь то евреев или другие. Вот это страшно. Але не тільки данину пам'яті предкам зібралися віддати ці люди. Найбільше, що їх тривожить, це недопущення повтору таких подій по відношенню до будь-якого народу. Як зауважили гості міста, честь і хвала керівникам району, посадовим особам за таке відношення до збереження пам'яті про ті страшні події, за повагу до єврейського народу. Урок цих подій – не допускать этого, не допускать войны, всеми силами в мирное время делать то, чтобы не дойти до этих катастроф. Это надо прилагать в мирное время все силы, потому что потом, когда выходит ситуация без контроля, может быть уже поздно. Да, существует тот принцип, что я сказал, благословляющие вас будут благословенны, проклинающие прокляты. И мы это уже видим, но это уже потом, ценой огромного количества жизней, будут наказаны и те, кто уничтожал. Но сейчас надо делать все, чтобы не допустить таких катастроф. И то, что мы об этом помним, 75 лет назад прошло, никто в этом не участвовал. Пришли новые у вас руководители, пришли новые люди, они пришли к этому месту и в других местах. Помнят об этом, это залог того, что это не повторится. Ще один пам'ятний знак на місці, де у серпні 41-го року фашисти масово знищили людей на арійської національності, відвідали того дня. Розташований він у лісі за селом Новогеоргіївко Ананівського району. Спеціально до 75-ї річниці тих трагічних подій за ініціативи місцевого жителя Василяна Гасюка тут встановлено пам'ятний знак. Зроблено це за сприяння двох підприємців Ананіва, які і матеріали виділили, і роботи провели. Як переповідав Василь Нагасюк спогади очевидців, саме тут було розстріляно 86 людей. А Вербицкий расстреливал, ось тут пройти невозможно. И что, ставили... Дмитренко дал 10 лет ему? Да, 10 лет, да. Вот тут стала ця, колона, и оттуда 5-6 человек выводили, над обривом тут ставили, и он в затильник с нагана стрелял. Ух ты, да, и туда полицаи закидывали. Тут 86 человек, 87 спасена, и еще колону больше 100 человек повели в Гвоздав. Як зазначив заступник головного рабина Одеси і півдня України Фішель Чичель, який на запрошення спеціально приїхав освятити ці пам'ятні місця, це вперше за 75 років була прочитана молитва за невинно убієнні душі. Ну, для мене була честь, що я приїхав сюди, тому що нет нічого більшого, у нас написано в Талмуді, що нет нічого більшого, ніж віддати память мертвым, потому что они ничем, кроме молитвы там за нас, они ничем не могут вернуть. И это самое большое, что мы смогли сделать, поднять эти души, сказать молитву, которую здесь уже, наверное, все эти 75 лет она не говорилась никогда. И это вот, это, на мой взгляд, это самое важное, что можно было сделать для них, потому что им больше ничего не нужно, кроме этого. Их души и так находятся возле источника. И хочется пожелать всем, кто участвовал в этом, всем, кто, как говорят, шанует память, да, чтобы они были здоровы и чтобы Бог отдал их семьям благополучием, долголетием за то, что они ухаживают за теми, кто погиб, только за то, что они принадлежали какой-то определенной национальности. Сам священник добре знає про війну від діда, якому вже за 100 років, і який в діючій армії дійшов до Берліну. Як зізнався, найприємніше, що вразило, що є люди неєврейської національності, які дбають про збереження пам'яті задля майбутніх поколінь і з поваги до єврейського народу. Найбільше, що хвилює, це виховання дітей нездатними на звірства та жорстокість. Цим він і займається у своїй повсякденній роботі. Урок это для всех, это и для нас сегодня, это не то, к сожалению, мы живем время, которое мы стали забывать. Когда начинает забываться история, она начинает, не дай бог, повторяться.
никто не мог себе представить, что люди, которые образованные, которые, то есть Германия на тот момент находилась на очень высоком культурном уровне, очень много ученых, которые там были, книг, которые были написаны, никто не мог подумать, что такие люди, они смогут так себя вести. Но, к сожалению, это не зависит от того, начитанный человек или культурный человек. Конечно, без этого нельзя, это нужно быть, нужно понимать, нужно читать. Но то, что нам доказывает история, что это только зависит от сердца человека, от его разума, который ему вложили, от его воспитания. И наша задача воспитать сегодняшнее поколение, чтобы они не хотели это повторить. К сожалению, сегодняшние дети, они воспитываются в жестокости, и они видят, что происходит в мире, чтобы, дай Бог, чтобы они понимали, что убийство – это не как компьютерная игра, в которой он идет и подряд всех убивает, ему кажется, что это легко, что это каждая жизнь – это целый мир, и уничтожение этой жизни – это целый мир. Вот это то, что хотелось бы научить детей. Як наголосив мер Ананьєва Павло Маковецький, в пам'ять про тисячі євреїв, що колись проживали в Ананьєві, нещодавно в місті з'явилася вулиця Єврейська, а в планах мерії – поставити пам'ятник в центрі міста. Адже колись саме представники цього народу були елітою міста. На них трималась медицина, освіта, культура, торгівля. Сьогодні, в силу ряду причин, вони за морями. А за життям в Ананьєві слідкують з новин та по інтернету. Минає літо. Дорослі починають замислюватися про влаштування дітей з початком навчального року. Як з'ясувалося, проблемним питанням в Ананівському району залишається охоплення дошкільною освітою дітей, які з тих чи інших причин не можуть відвідувати дошкільні установи. Держава, дбаючи про їх розвиток та виховання, передбачила введення в штати дошкільних дитячих садків посади соціальних педагогів, які повинні допомогти родинам, де є такі діти, підготувати та адаптувати дошкільника до життя в колективі та дати йому певні знання, навички та вміння. Але як розповіла методист дошкільної та початкової освіти Алла Калін, в реальному житті ввести в штати дошкільних установ таких спеціалістів в Ананівському районі не вдається через брак коштів. Штатним розписом ці ставки посади передбачені, але, на жаль, в зв'язку з відсутністю належного фінансування, то, звісно, в нас їх немає поки що. Відділом освіти та безпосередньо самими завідуючими дитячими садками неодноразово робилися спроби винайти можливість для введення в штати соціальних педагогів. Адже велика кількість дошкільнят в районі залишається без доступу до шкільної освіти. Існує така проблема і в самому місті. І у нас в Ананіві охоплено 46% дітей дошкільної освіти. Це далеко не 75%. А з року до трьох років взагалі більше 20% охоплено. Тобто ця робота дуже потрібна нашому місту. Частково цю функцію на себе беруть вихователі, але суміщати основну роботу з відвідуванням дітей вдома нереально через завантаженість. На теперішній час вдалося повністю охопити дошкільною освітою хоча б дітей п'ятирічного віку, яким йти до школи. В зв'язку з тим, що в нас дошкільні заклади фінансуються з міського та сільських бюджетів, от вони більше співпрацюють з міськими радами, сільськими радами і намагаються все ж таки до нового навчального року зробити хоч щось в цьому питанні. Але якщо немає соціального педагога, то таким патронатом займається вихователь. Ми проводимо цю роботу і дійсно у нас на сьогоднішній день у нас 66 дітей по району, особливо діти п'ятирічки, які повинні дійти в школу і які мають 100% бути охоплені дошкільною освітою, то у нас всі вони охоплені дошкільною освітою. Якщо з п'ятирічками все зрозуміло, то проблема менших дошкільнят залишається. Жодне сімейне виховання не може забезпечити повноцінну адаптацію дитини в суспільстві. Лев Толстой свого часу говорив про те, що все найголовніше в особистості дитини закладається до 5 років. Від п'ятирічної дитини до мене є тільки крок. Від новонародженого до мене – страшна відстань, вважав класик. Будучи не лише керівником дошкільної установи, а й депутатом міської ради та ще й головою бюджетної комісії, Алла Анатоліївна неодноразово піднімала питання введення ставок соціального педагога в штати дитячих садків. Але да, я піднімала це питання. Мені сказали, що бюджетом міської ради не передбачено витрати на такі види послуг.
А один із чиновників навіть підказав, куди слід звертатися по допомогу. Сказав, що нехай держава подбає про це, але де держава, а де діти нашого міста? Я гадаю, що нашому місту необхідна ця робота, тому що батьки і діти, які не можуть відвідувати дитячий садок, повинні отримати цю дошкільну освіту хоч якимось шляхом. Запроваджуючи посади соціальних педагогів в дошкільному вихованні, держава мала на меті якнайкраще забезпечення цих послуг для кожної родини, кожної дитини. Зміст такої роботи дуже глибокий. Спеціаліст, соціальний педагог, який буде проводити роботу ще й з дитиною, буде приходити в сім'ю 2 рази на тиждень і проводити з дитиною саме ті види роботи, які йому необхідні для підготовки до школи, якщо це 5-річки. І якщо це діти з року до 3 років, це будуть такі види роботи, які будуть необхідні для того, щоб дитина розвивалася, щоб вона виховувалась, щоб вона мала якісь навички, конкретні, які необхідні для його віку. Не такі, що мама собі вирішила, що дитина повинна знати букви до 3 років. Взагалі-то це необхідність така не стає на потребі, а дитині до 3 років треба зовсім інші знання отримати, які в подальшому вона вже не зможе отримати, тому що вона переросте свій ось цей поріг вік. Ось такі у нас завдання. І хоча з боку відділу освіти вживаються усі відповідні і доступні заходи впливу на вирішення проблеми, проте вони залишаються, бо вести ставки соціальних педагогів в дошкільних установах можна лише при бажанні органів місцевого самоврядування. Чи знайдуть депутати ці мізерні в порівнянні з вартістю усього іншого, на що коштів вистачає гроші, залежить від розуміння величини і важливості проблеми. А літо минає.